Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. 22 червня о 1:45 в селі Підлеман внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджені приватні домоволодіння, 3 магазини, приміщення дошкільного закладу, будинок культури, 2 автомобіля. О 22:53 в селі Вільхівка після влучання кабом на відкритій місцевості пошкоджено скління вікон приватного будинку. О 16:00 в селі Кирилівка внаслідок обстрілу кабом пошкоджено магазин, дитячий садок, 2 приватні будинки. О 15:00 в селі Липці влучання каба в раніше зруйновану пожежну частину. Зруйновано паркан та частково будівлю резервного гаражу. О 14:46 в селі Борова внаслідок обстрілу частково зруйновано продуктовий магазин, пошкоджено автомобіль, 10 приватних будинків. 21 червня о 10:00 ранку в місті Вовчанськ 2 працівників Укрпошти потрапили під обстріл ворожого БПЛА. В результаті загинула жінка, травмовано чоловіка. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 29 оперативних виїздів. Протягом доби ворожі війська спричинили 1 пожежу в Ізюмському районі області. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 80 одиниць вибухонебезпечних предметів. У місті Харкові під час купання потонула 12-річна дівчинка. Подія сталася увечері 21 червня на водоймі Журавлівського гідропарку у Київському районі. Дитина купалась самостійно без нагляду батьків. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 951 особу. З них 925 дітей та 278 маломобільних осіб. За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. На Харківському напрямку активних наступальних дій ворог не проводив. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень збільшилась до 14. Окупанти атакували в районах Сеньківки, Степової Новоселівки, Стальмахівки, Берестового та Піщаного. 10 атак відбито без успіху для противника. 4 іще тривають. Марія Совйов, Дмитро Нгоєнта, Олексій Муравйов, Харків. Новини.